нашої цінності до клієнтів. І що дуже важливо, що це зазвичай дуже така собі скрита частина, з нею ніхто не слідкує, люди зазвичай дійсно впливають на це найбільше, незважаючи на те, що ваш пік довгий чи повільний, люди — це перша інстанція, яку ви маєте, за якою маєте дивитись. Інша сторона — це процес і процеси. І якщо у нас все автоматизовано, ми до цього намагаємося цього досягти, то річ в тому, що у нас в принципі все буде процес. Рано чи пізно, наприклад, ми зробили цей пайплайн, і він працює, девелопери йдуть там кожні 2 секунди комітять делівері. Нам треба слідкувати за цим процесом, чи він ефективний досі, чи буде він ефективний завтра, і чи можна краще. Ну і технологія — це те, що в принципі будь-яка ком'юніті, чи вона добра, чи вона гірка, які в неї там проблеми. І під час того, як ми побудували наші пайплайни, де саме зараз проблема. Ну, ви що я зробив? Я набрав DevOps метрики у Google. Річ в тому, що їх просто дуже багато. І річ в тому, що кожна компанія, яку сьогодні називали особливо Enterprise, вони мають своє бачення. Вони мають своє бачення навіть в слові deploy і delivery. І це нормально. Річ в тому, що немає ідеального solution. Основне, що хочу до вас донести, що в бізнесі, якщо його брати загалом, для кого ми працюємо і для чого ми це робимо, у нього немає silver bullet, у нього немає простого підходу, де ти опа і зараз зробив гроші. Це не математика, це не вивчення якоїсь мови програмування. Кожен день це може бути щось інше. І ефективність зовсім інша. Я зараз пройдусь по всім метрикам, і ми прийдемо до певного солюшену, який, наприклад, вам треба або завтра, або сьогодні, а який не треба. Почнемо із стандартного, я думаю, що в будь-якому разі всім цікаво. Я підкреслив синіми тут 3, це такий перший списочок. Саме основний в DevOps у нас — це CI/CD, де ми деліверимо певні валуї в продакшн, до клієнта і тому подібне. І нас цікавить саме перше — це deployment frequency, тобто кількість того, скільки разів ми це зробили успішно. Це основний показник, тому що DevOps, в принципі, був для цього придуманий. Націлені на те, щоб зрозуміти, чи ефективніші ми, якщо у нас більше деплойментів. Інше — це change lead time. Change lead time націлений на те, щоб зрозуміти, скільки часу нам потрібно, щоб пройти весь цикл. Щоб пройти від моменту, коли коміт, або кожен по-різному буває такий. Але від моменту, коли ми щось зробили, до моменту, коли хтось це взяв і використовував. Цей процес теж може впливати, фокусник цієї метрики може впливати зовсім по-різному. Можливо, в деяких теж ситуаціях більше або менше може значити те саме. Тобто тут немає, знову ж таки, відповіді. В випадку з DevOps-ом ви маєте контролити перший білд з коміта до деплойменту. Change volume. Багато бізнесів націлені на те, щоб порахувати, наприклад, line of code. І дехто тракає, скільки він коштує. В різних сферах він коштує по-разному, в різних ситуаціях, в тому числі. Ну, наприклад, ви там ви системні адміністратори в першу чергу, і у вас там конфіг змінюється, line of code має значення практично нуль, але для деяких людей має значення. І ви, як DevOps, маєте забезпечити розуміння того, як забагато line of code ви деліверите в продакшн впродовж місяця, дня або що бізнес треба. Change failure rate — це кількість broken build-ів. Він вам може показати, як запогано у вас процеси компанії. Може, хтось не освічений достатньо, а можливо, що це теж дуже добре. Тому що люди швидко розуміють проблему. І це вам показує, ну, наприклад, на графіку у вас буде крива, де все було погано, стало краще, ви бачите, що стало в команді ліпше з розумінням процесів. Або якщо change failure rate такий самий, ви можете ідентифікувати, що у вас проблеми з DevOps в принципі. Тому що якщо він на одному і тому самому рівні, ніхто до цього не дивиться і витрачає якийсь там час на переключення з девелопментом, на фіксення і тому подібне.
для супортерів, в принципі, теж дуже добре, якщо ви DevOps, який слідкує за тим, як кастомер реагує. Для цього є Customer Ticket Volume метрика, яка забезпечує вам можливість подивитися, скільки тікетів було створено, і добре мати це як фідбек. Build Duration, скільки build зайняв, Mean Time Detect. Це метрика, яка вам показує, як зашвидко ви реагуєте і знаходите проблему. І Mean Time to Recovery – це можливість відреагувати на проблему, коли вона сталася. Ці всі метрики, знову ж таки, ви можете використовувати в різних розуміннях. В більшості здорові контори, вони стараються мінтайту рекавери в першу чергу детектити і розуміти, виводити, в принципі, на самий верхній рівень, щоб люди зверху могли зрозуміти, як, наприклад, DevOps-практика по всій компанії розходиться. Якщо це великий показник і він не змінюється, проблема. Availability – це для тих, у кого SLA, така ж метрика основна. Перформанс, як за добре у вас реагує там система, відповідає стандартна метрика для серйозних хлопців, доволі стандартна річ, як за релайбл і без затримок у вас там сервіс. І тут я підкреслив ще три з них. Хочу сказати, що тут є дуже важливі речі, я хочу далі про них побільше говорити. Трекання idle time. У більшості випадків DevOps що роблять? Вони набудовують системи. Наприклад, ми зробили здоровенну інфраструктуру, яка вміє там докери реєструвати, якісь там Jenkins, DevSecOps, які вміють там швидко щось білдити. Але в більшості випадків, наприклад, всі наші ці компоненти, вони просто користують гроші, якщо вони не довелися. В цьому випадку, якщо ми не тракаємо цей idle time, ми просто витрачаємо гроші. Якщо він здоровий, нам треба щось з цим робити так само. Technical debt – це більше для тих лідів, тім лідів. Ви маєте контролювати, наскільки багато ви, там картинка була з цим юнікорном, наскільки багато ви начутили, і скільки вам треба ще підчутити, щоб це виправити в кінечному рахунку. Тому що security дуже часто залишає technical debt і тому подібні речі. Хороший показник для того, щоб зрозуміти, наскільки ваш DevOps ефективний. VIP – це стандарт, в принципі, ви маєте контролювати, скільки у вас роботи йде в прогресі. Це скамбан, в першу чергу. Для цього дуже багато різних практик є. В першу чергу, ваші люди не мають працювати по декільком тасків одночасно, але процеси, які раніше, мають бути найбільш ефективні, найбільше VIP у вас має бути в системі. Defect Discovery – те саме, скільки у вас багів, Time Cost per Release – хороша метрика, якщо ви займаєтесь оптимізацією. Код Cost and Frequency of Outage – теж хороша метрика, якщо ви розбираєтесь з тим, як працює ваша моніторинг система, як реагує команда. Це дуже добре, коли ви дійсно вважаєте, що у вас DevOps, і ви переводите всю тіму в такий мод, де вони займаються всім. Оцей cost and frequency, він, в принципі, дуже швидко злітає, треба за цим слідкувати. І підкреслив червоним unplanned work time. Взагалі, якщо брати там деякий практик, то вважається, що є 4 види роботи. І unplanned work time це про вид роботи, який називається unplanned. Що в більшості часу інженерів, деяких проєктів, що я бачив, вони займаються саме тим, що вони борються з якимись там пожежами, якимись там проблемами, або він там різко тікет виліз. Вони ніколи, в принципі, не спринти, якісь не перейдуть тільки тому, що немає сенсу, все одно мене хтось там дьогнує щось таке. Але контроль за такою штукою, в принципі, не є там чимось самим там правильним, річ в тому, що є різні практики, ви можете використовувати цей показник по-різному. Якщо ваша система якась здорова, ви можете робити її не супер якісно, тільки для того, щоб через деякий час до неї вернутися і подивитися, чи ви правильно задали, і тому подібне. Якщо це, знову ж таки, немає серйозних проблем. Lean metric, cycle time, wait time, touch time, timing kit. І тут я швидко щось покажу. На прикладі, хай це буде правильним, називається. Ну, загалом. Для того, щоб ми
могли щось там зробити, нам треба зрозуміти, як наш пайплайн, в принципі, працює. Ну, наприклад, беремо якусь там прачечну і дивимося, скільки забирає нам часу кожен елемент, де ми маємо помити, де ми маємо висушити і скласти речі. В цьому випадку цикл тайм для кожного елементу він підписаний, скільки часу треба одній речі пройти через нього. А lead time по формулі – це скільки у вас речей в самому пайплайні раненська. Тобто дуже добре розуміти, що ваш пайплайн, наприклад, в цьому випадку, ваша система, має тільки одну точку, яка впливає на показник ефективності. Вона називається bottleneck зазвичай. В цьому випадку це драй-машина, яка займає 45 хвилин, і це значить, що в вашому випадку в роботі буде завжди одна річ по 45 хвилин на вихід. Це гарний показник, щоб ви розуміли, на що тратити витрачати час. Будь-які зусилля, які ви витратите, наприклад, на те, щоб зробити вашу машину краще, зробити її 15 хвилин, мають сенс, тому що в реальності 45 хвилин в пайплайні вам доведеться боротися з тим, щоб щось вийшло. Ну і айдл ще раз підкреслю. В момент, коли працює в пайплайні, більшість елементів у вас нічого не роблять. Якщо ви не оптимізовуєте свою систему, в принципі нічого не вийде. Вони просто будуть використовувати ваші гроші, тому що в основному буде завантажена тільки драй-машина, все інше буде простою з 15 хвилин. Тобто ваша система майже в 2 рази більше коштів втрачає, ніж треба. Метрик дуже багато, дуже різних, чесно кажучи. Customer value metric. Я не знаю, чи хтось, я хоч раз бачив проєкти, на яких таке щось фіксувалось, чи вони довольні, чи ні. Раджу вам щось таке робити, є різні способи це брати. Хоча б мінімально питайте ваших бізнес-партнерів, чи все окей, фіксуйте це десь, чи ви зробили якийсь там користь системі або для цього для цієї конкретної людини, тому що бізнес диктується. Ну і культурні чинчі. Про це, в принципі, трохи говорили, що зараз Enterprise це робить. У нас, наприклад, величезний проєкт, дуже багато інженерів, і зрозуміти, що кожен з них робить щось корисне, майже нереально. І це проблема. Що роблять великі контори, вони стараються збільшити комунікацію між тімами, стараються постійно впроваджувати нові культурні цінності і слідкувати за цим. Якщо клієнти ваші колеги задоволені, вони міняють проєкти всередині компанії, якщо вони спілкуються один між одним, у вас немає цих стін комунікації, от тільки тоді у вас, в принципі, є шанс, що ваш інженер не колись DevOps-ом, де він буде виконувати всі задачі. Цим треба слідкувати особливо, якщо на менеджерські посади, в принципі. Хочу прорекомендувати книжку, якщо хтось не читав, думаю, що це, мабуть, дуже важливо для DevOps-ів, прочитати Phoenix Project. Колись Антон Богирев мені тактику порадив, це було просто замечательно. Це в 2014 році дуже нещодавно вийшло. І воно демонструє три способи, як ви можете, в принципі, ваш DevOps покращити. Але це не так важливо, чи це буде DevOps, чи це буде щось інше, ваш SRE, System Administration Skill. Річ в тому, що в більшості випадків наші колеги займаються тим, що вони щось оптимізують. І завжди так. Але ніхто ніколи не задумується на рахунок того, чи це треба клієнту, чи це треба нам, в першу чергу, в тому числі. Чи це хоч щось пофіксує, хоч краще. І самим важливим компонентом якраз є те, що ви думаєте систему. Якщо ви згадаєте момент про пральну машинку, сушилку і складалку прачечну, то ви розумієте, що там тільки одне місце, де ви можете зробити користь. Ви так завжди маєте мислити. Не існує, в принципі, від моменту часу 5 речей, над якими треба працювати. Ви завжди можете знайти місце,
ви завжди можете їх приватизувати, завжди буде щось перше. Займайтесь цим. Якщо нагадати про те, як Мар'ян зробив зауваження з інженерами, у нас кожен інженер, він або software інженер, або system інженер. У нас немає DevOps, і кожен з нас має розуміти систему цілому. Це єдиний ваш спосіб, в принципі, робити щось корисне. Інакше ви витратите час на якісь компоненти, які абсолютно нікому не треба. Інша штука, я вже так зроблю, це оце перше, що я казав. Старайтеся, як можна раніше, бачити проблеми в системі, які можуть виникнути через вас суперфікс або ваш додатковий комент. Інакше, ви втратите скіл. Друге — це посилення фідбеку. Будь-які ці метрики, що я зараз назвав, вони, в принципі, мають сенс тільки, якщо ви їх використовуєте. Так само, як і продукти. Якщо ви зробили якусь чинжу або зробили новий продукт, і ви не слідкуєте за тим, користуєтеся цим кастомер або ні, скільки часу ви не потратите, які б ви технології не вивчили, ви, в принципі, не зробите нічого корисного. Можливо, що через якісь півроку виявиться, що це ніхто не юзає, ви просто за декомісите. Півроку на нічого. І чим швидше ви впровадити в своїх проєктах ці фідбек-лупи, тим краще. Ваша основна задача. І третє — це culture. Оце культура, де ви займаєтеся scientific approach'ем, де ви розумієте, що нічого немає універсального, ви пробуєте, ризикуєте, стараєтесь білдити хоч щось, що може вам принести користь. Це основний підхід, де ви стимулюєте таку культуру у себе. Я вирішив намалювати якусь таку крикозябру, де ви от прийшли в якийсь проєкт, і у вас там мільйон цих стейджів, вони там щось скачуть, десь червоне, десь там, я нікому не цікаво, що там відбувається. І хочу вам підкреслити ще раз, що чим ви б не займались, проблема основна в тому, що кожен дивиться на це по-різному, в тому числі і бізнес. Хтось там дивиться, що це набір якісь тулзів, у когось кожен ваш елемент — це час, який витрачається і він очікує, ось це гроші, ось це security ризики і просто ризики, де щось може зламатися і через того продакшн щось не піде. У когось якось отак, у когось якось важче отак. Так на цьому слайді трохи зупинився. Класний слайд. Єдину штуку, що хочу додати, це як реагує людина на метр. От, не знаю, я намірував випадкове число. І кажу, що 44 — це кількість компетенцій, які це знає. І може дати клієнту. В цей момент, як тільки я це зробив, кожен себе запитує, чи може бути 45, чому зараз 44, може хтось не дорахувався, що це нам дає. Коли я ставлю ще одну цифру, наприклад, 46. Супер індійська контора, сама класна на ринку, вона дає 46. І тут питання в тому, що ми виявляємося другі або треті. Що зробить звичайний інженер? Він подумає, що в саме цей момент треба зробити ще три компетенції. І це доволі цікаво, але це не єдиний спосіб. Можливо, що якщо я додам ще якісь цифри, ну, наприклад, що щоб забрати ці три компетенції, нам потрібно 9 років. Після цього якийсь розумний дядько скаже, що гоніть, нафіга? Зачем? Можливо, ми маємо інші цифри, які ми можемо пробувати догнати цих хлопців в іншому. Єдине, що ви, як інженери, можете зробити доброго в вашій команді, це намалювати хоча б декілька цих цифр. Сісти, обговорити, і знайти саме ті, котрі зараз мають сенс. Повторюю основний сенс. Так як ми інженери, а не піксельщики чогось там, або сервіс-опси, або сісадміни, ми завжди вирішуємо якісь задачі. А задачі — це бізнес. Тому що єдиний ресурс, який у нас
які нас підтримують, це ті гроші, які нам платять. І ми, в принципі, не будемо працювати, якщо не будуть платити. І тому не забувайте, бізнес – це не математика, там все складно і зараз, чи післязавтра, чи до цього кожного дня ці метрики будуть різні. І ви єдині, хто можете зрозуміти, вони, які з них взяти. Тому закладуйтесь на те, що, що ви зараз не додали в ваші порти, завтра це треба поміняти, але зрозуміти нащо. І зрозуміти, чи це було ефективно, можливо, треба повернутися на хату. Це основне. Вам трохи література. І читайте про Project Phoenix і IT Revolution. Там кривий книжки. Гудрін, вообще, так. Я після того, як поїм, знаєш, якось так було інтро, як вже розказувати. Демки немає. Якщо є якісь питання, у нас, наприклад, вже є багато різних речей, які я можу вам порадити для вашого обдумування. Наприклад, речі, які я описав тут, ми тракаємо. Кожен тиждень, коли ми робимо репорти нашим лідам з сторони компанії, зі сторони бізнес-партнера. Ми кажемо, скільки часу, наприклад, ми говорили із ким із інших команд. Це потім калькулюється, і ми розуміємо, чи нормально взагалі ми комунікуємо простім. Цей показник, наприклад, дуже важливий, якщо ви адаптуєте той же самий DevOps at large. Коли ваша здоровенна компанія, і від того, що у вас там 5 інженерів DevOps, ну, в принципі, нічого не рішає, тому що ніхто не розуміє, що робити. Ну, але якщо треба, то ми йшли, бо, в принципі, у нас є всі засоби, так як ми комунікуємо в чаті. Ти напишеш в льову скрипт, він буде вигрівати цю непотрібну інформацію. А курілка? Ні, ну почекай, курілка у нас клієнта, наприклад, немає. Ну так подожди, у тебя твой внутренний DevOps, который для тебя тоже является своеобразным клиентом, да? То есть ты с ним шаришь knowledge, да, ты там. А может даже какие-то неформальные таски поставить, типа спросить, узнать. Нет, в любом случае, это тоже затрата времени, в любом случае, это тоже там приносит результат. Ну, я просто, опять же, по опыту общения с ними в курилке, там однажды Юра высказал прикольную идею с Postgres'ом, с его, тем, что он может общаться с vulnerability базами, к этому ко всему. То, что Postgres умеет общаться с базами, которые in memory, то получается очень даже такая прикольная, быстрая ссылка общения. Да, я, знаешь, что подмечу? Ты там сказал одну прикольную фразу, когда ты показывал свою презентуку. Ты сказал, мы звичайные инженеры, мы знали это, и мы решили проблему. Помнишь? Да. Я всех закликаю, если вы звичайные инженеры, но вы знаете, что нужно делать, вы решили проблему, так и делать. И это абсолютно не имеет значения, насколько кльово ви можете це зробити, якщо це не зробите вчасно. Потім можете зробити саму гарну, не знаю, там, пайплайн світі, в якій там буде свистіти і пахнути. Але зараз треба... Отлична метрика була WIT, так? Да? Ще раз? Отлична метрика була WIT, так? Да? А, WIT, так. Ну, з VIP-ом там дуже багато нюансів. У нас, в принципі, всі проєкти, ну, реально стає складно. Це не такий, де пайплайн, де в тебе там все ок, де ти там розумієш, що 45 хвилин. Якщо я зменшу до 5 хвилин там, то я дійсно на щось вплину. У нас так не. У нас де є місця, де, наприклад, пральна машинка, це дві людини, які дивляться твій код. І скільки часу їм треба переключити з їхні задачі, подивитись тобі, з тобою поговорити, зрозуміти, або, наприклад, задеплоїти той сам environment самим перевірити, вираховувати, ну, практично на реально. Які б там суперсистеми джири не використовували. Це треба закладуватись. Місця, де є простої, і місця, які простої. От для цього у нас менеджмент, у якого голова більша, ви закладуєте? Ну,
Як можна чи додати до DevOps, окрім CIEC, ще мене? Такі в кінці опс-мен. Можна, навіть бухгалтера можна додати. Ну, ти теж такий. Насправді такі є. Ну, який сенс вам в менеджері, якщо у вас проста задача зробити все добре? Ну, він що, зайде вам подивитися, знайде? Те саме, що зробити кнопку, захватити весь мір, так? Так. Вона ж вона робота. Єдиний, хто, в принципі, може дійсно зробити щось корисне, це інженер. Бо він знає систему. Єдина його задача – дружити з проджект-менеджерами. Тому що зробити щось корисне для клієнтів – це вже проблема. Це вже скіл, який треба вам додавати, і DevOps про це, який починає говорити. Як на мене, тут тільки інженер, але у всіх кожна своя роль. Інженер сам не реалізує процеси правильно. Навіть якщо знає, як це зробити, у нього не буде достатньо влади, часу чи ще чого-небудь. Це мій, ви буде виконувати роль інженера. Можу, наприклад, якийсь конкретний екземпл, щоб ми зрозуміли. Ну, конкретний приклад, ти знаєш, як повинно все працювати з технічної точки зору і так далі, але процеси компанії такі, що ти змінити нічого не можеш. Тобі треба або змінювати процеси, щоб все це запрацювало так, як повинно бути, або змінювати компанію. Або змінювати компанію. Ні, ну ти, наприклад, можеш вплинути на якийсь маленький елемент такої ситуації? Так, я за те, що... Не треба великий, візьми маленький. Так, ну, само собою, що кожен впливає. Я не згоден тільки спередженням, що впливають лише девелопери або інженери. Ні, я казав, що ви єдині, хто в першу чергу знає це. Ну, якийсь там, не знаю, той же проджект-менеджер, можливо, займався більше вашими зарплатами, ніж... Правильно, менеджер знає організувати роботу взагалі. Знати має, коли, як правильно робити, які будувати правильні процеси, щоб люди могли нормально працювати, але не було проблем з комунікацією, бо вона була не настільки критична. Навіть, що вона не виходить, що для боксу, що не як процес-менеджмент, так, ти процес-менеджмент, що потім додаєш sales-менеджмент, варіанти sales-менеджмент, що ж на-нібудь таке. Не конкретно якась людина, це коли всі люди працюють. Чи ж це мій? Можна я поправлю? Ми ж як DevOps чим займаємося? Ми ставимо процес delivery, правильно? Ми є хто керують процесом, зазвичай. По факту чи? Ну, ми конкретно інженери, які займаються виключно тим, що вони ставлять правильний процес. Ну, тобто ти розумієте, що це наша основна задача. Якщо ти зачіпляєш щось ще... Він же сам про DevCity розказував, так? Ти ж розумієш, що DevCity зможе збілдити, зможе доставити. І точку доставки ти ж сам вибираєш. Ти сам вибираєш те ж саме DevCity, на чому ти будеш збілдити, яку агент будеш збілдити використовувати. Ти будеш збілдити агент на Юні, на Мінусі, не знаю, там. Пусть будет там на полуосі на какой-нибудь. Да, сразу до тебе якісь. Питання вирос. Не стану мені все бачити. Добре, хлопці, ще якісь питання, ми по часу. Щоб не витрачали.